Доброго вечора. В ефірі «Тема дня». Уже четвертий тиждень не приходить до тями 4-річний хлопчик із села Дзвиняч Заліщицького району. Дитина впала у кому від ускладнень після кору. Про те, як почуває себе хлопчик, ми запитали у лікаря і мами. Дитина захворіла на коренний енцефаліт, дитина зараз нормалізується, стан стабільний. Дитина, поки що на даний момент в комі, але дитина, як люди говорять, що дитина померла, це брехня є. Дитина, лікарі всього, що можуть, допомагають дитині, бо дитина одужала. Я дуже вдячна лікарям, що вони дитину витягають і стан стабілізується дитини. Хлопчик знаходиться у нас уже 28 днів, поступив з Заліщицької центральної районної лікарні. Перед тим у Заліщицькій центральній районній лікарні в листопаді місяці лікувався з приводу корі. У сім'ї була хвора ще одна дитина на кір, і, наскільки мені відомо, ніби й захворіла третя дитина. Дитина зараз знаходиться в реанімаційному відділенні. Звичайно, стан її дуже важкий, знаходиться на штучній вентиляції легень, але дитинка жива, ми робимо все, щоб дитина вийшла з цього стану. На завтра у нас запланована консультація спеціаліста з Охмадиту. Цій дитині двічі була проведена операція, оперативне втручання з приводу мастоїдиту, гаймориту. Це ще при поступленні було. Ну, поступила дитина в дуже тяжкому стані. Сьогодні гостем студії є Світлана Маціпура, лікар-епідеміолог Державної установи Тернопільський обласний лабораторний центр Міністерства охорони здоров'я України. Вітаю вас. Вітаю. Ми бачимо, що кір є досить серйозним захворюванням. Отже, розкажіть, скільки жителів області захворіли на цей недуг вже в 2019 році? Продовжує тривати прогнозований ріст захворюваності на кір. Маємо уже в січні зареєстрованих 615 первинних діагнозів кір. Тобто досить багато. Якщо в грудні ми остаточних уточнених діагнозів у нас було 782, первинних вже маємо 615, це на ранок сьогодні, 21 січня. Чи є спалахи? З нових спалахів в січні ми не відкривали. Це пов'язано з тим, що канікули були, святкові дні, діти не вчилися. Але в нас залишаються діючими два спалахи ще з минулого року. Це в Лановацькому районі дві школи і підприємство в Тернопільському районі, де зареєстровані випадки. Заходи в цих установах продовжують тривати. Чому зараз така кількість хворих на кір? Ну, періодичний прогнозований ріст захворюваності. Для кору характерно раз 4-6 років зростає захворюваність. Плюс, звичайно, на таку кількість вплинуло те, що в нас досить багато населення є нещеплено. Були попередні відмови, не було вакцини, ну, створився відсоток неімунних дітей, дорослих. Чи є прогнози, коли закінчиться такий великий ріст захворюваності на кір? Ну, прогнозуємо, що уже до кінця цього року, звичайно, почне зменшуватись кількість хворих, що все ж таки максимум, вважаємо, був в минулому році. Ну, ще зараз січень, лютий, березень буде реєструватись висока захворюваність, а вже літо, можливо, до кінця року поступово кількість хворих буде зменшуватися. Чи впливають погодні умови на поширення цього захворювання? Ну, кір має сезонність, так. Це осінньо-зимово-весняна сезонність. Влітку менше хворих. Ну, пов'язано, це повітряно-крапельна інфекція, відповідно, пов'язано з перебуванням осіб в закритих приміщеннях, в організованих колективах. Кір передається повітряно-крапельним механізмом передачі. Тобто хворий при чханні, кашлі, розмові, якщо він є хворий, передає вірус іншим сприятливим особам. Особам, які не хворіли, не мають імунного захисту, тобто не щеплені або недостатні, тобто проведені щеплення проводиться два рази, якщо одне щеплення, потрібно ще друге мати щеплення. Розкажіть, як перебігає це захворювання у дітей? Які є особливості? Особливість, напевне, дітей, дорослих,
бувають легка, середньої ступені, важкий перебіг. Тут важко сказати, в кого як, залежить від самого стану особи, від наявності якоїсь супутньої патології, тобто може проходити як в легкій формі, так і важкій, з стаціонарним лікуванням. Ну, плюс кір дає ускладнення, як бачили ми з сюжету, так, що може розвинутися енцефаліт, досить важке ускладнення, може бути пневмонія, бронхіт, отит, геморит. Так, от у нас є відеоінформація з Міністерства охорони здоров'я, сайту. Також розкажіть, чи дорослим небезпечніше хворіти на кір? Чи все-таки немає різниці, дорослий це чи дитина? Індивідуальні якісь особливості, але те, що ми спостерігаємо, якщо дорослий захворів на кір, звичайно, більше їх лягає в стаціонар, лікується стаціонарно, відповідно, це можна говорити, що проходить в середньої важкості або важкій формі. Ну, по статистиці ми бачимо, що практично досить багато дорослих, вони лікуються стаціонарно. Діти все ж таки менше. З чим можна сплутати кір? З яким іншим захворюванням? Ну, де діагностика, тобто лікар вже, який лікує, звичайно, виставляє діагноз, він, перш за все, це краснуха, досить схоже захворювання. Починається як підвищення температури тіла, кашель, кон'юктивіт. На початку, поки висипки немає, це перших 4 дні немає висипки. Відповідно, якщо лікар зразу ж оглядає, поки нема висипки, можна спутати з звичайним гострим респіраторно вірусним інфекцією, тому що теж температура, кашель, нежить. Коли з'являється уже висипка, вона є характерна, поступово з голови до нижніх кінцівок, поетапно вона з'являється. Можна спутати з інфекційним захворюванням, при якому буває висипка, це краснуха, можливо, інфекційний мононуклеоз, скарлатина. Хто є в групах ризику? Хто найчастіше може захворіти на кір? Ну, в групах ризику – це, звичайно, особи, які не мають щеплень. Це в нас діти, далі медичний персонал, який має зв'язку з своєю роботою, стикається з такими хворими. Ну, перш за все, хто не має імунного захисту. Ну, а це можуть бути і в тому числі і вагітні. У нас є реєструються випадки серед вагітних, так. Є в нас 60, якщо не помиляюсь, 63 роки є хворий. Тобто різного вікова категорія. Найбільше, звичайно, хворіє дітей, але й дорослих 30-35% – це дорослих, серед дорослих захворюваність, взяти, наприклад, за минулий рік. Якщо серед дітей, це вікова категорія 5-9, 10-14 років – це найбільше. Хоча хворіють і до року досить. Є в нас випадки, до року є кількамісячні діти. От якщо повертатись до вагітних, так, які ускладнення в них можуть виникнути в зв'язку з хворобою? Ну, теж залежно, під час якого триместру захворіли на кір. Чи можуть бути якісь наслідки для дитини, для здоров'я звичайно, дитини? Звичайно, можуть бути і мертво, тобто замирання плоду і всяке. Тобто ми розуміємо, що зазвичай вагітні хворіють, тому що вони не щеплені, правильно? Якщо так. Вакцинована вагітна, то дуже низький ризик є того, що вона захворіє. От, власне, якщо чи можна робити вакцинацію під час вагітності? Ну, перш за все, як вагітні, то, звичайно, треба обстежитися і провести, якщо не були якісь щеплення, зробити щеплення. Ну, згідно інструкції до вакцини, треба просто, є різні вакцини, дивитися, дозволяє інструкція чи ні. От, до прикладу, якщо в дитинстві перехворіли кором, то чи вже можна не щепитися? Так, якщо був справді кір, ну, ще питання, чи це був кір, чи правильно був виставлений в дитинстві діагноз. В такому випадку можна провести дослідження на напругу імунітету, визначити наявність, наприклад, це методом ІФА, імуноферментним аналізом, визначити наявність імуноглобуліну G, який покаже, маєте ви захист до кори. Якщо маєте, щеплення не потрібно робити, бути спокійним, що ви не захворієте на кір. Чи існують конкретні ліки проти кору? Специфічного лікування при корі немає. Симптоматичне, ну, якщо вже... Теж це вже лікуючий лікар дивиться за ситуацією, якщо
можливо, призначають противірусні препарати. Ну, це вже теж лікар дивиться від ситуації. А взагалі, якщо неважкий форма перебігу, це, звичайно, симптоматичне лікування. Як ви ставитесь до лікування народними засобами, до прикладу, зборами різноманітних трав, трав'яними відварами? Чи це є дійсно ефективно, чи не варто такого робити? Перш за все, якщо захворіли на кір, звернутися до лікаря, який знає вашу історію, знає ваші якісь супутні захворювання, він вирішить, чи вам можна лікуватися амбулаторно, тобто вдома, чи все ж таки краще в стаціонар, і призначить лікування саме лікар, а не самому призначати, в тому числі відвари. 15 січня у Вінниці від кору померло немовля. Дивимося сюжет наших колег. Вінницька обласна інфекційна лікарня. Саме тут два дні тому померла 8-місячна дитина. Вона не часто хворіюча була і прожила 8 місяців. Хворіла на респіраторні вірусні інфекції. Останнім часом вона захворіла в грудні місяці на вірусні інфекції і спочатку лікувалася в домашніх умовах, а потім поступила до стаціонару. Полікувалася, виписалась перед Новим роком і поступила в домашні умови. Але це вже, звичайно, знижило імунітет у цієї дитини. Але захворіла мама на кір. Захворіла мама і вже як джерело інфекції захворіла після того дитина. За віком дитина ще не встигла отримати щеплення, бо перше вакцинування проводять у 12 місяців. Кір суттєво послабила імунітет дівчинки, кажуть у лікарні. Проте, окрім цієї недуги, вона мала вроджену ваду легенів. Одна легеня, вмісто легеневої тканини, це такі великі утворені були. І практично оцей момент зіграв надзвичайно велику роль. Сюжету ми бачимо, що дитинка померла, тому що вона не була вакцинована. Оскільки їй було 8 місяців, тобто перше вакцинування вона ще не пройшла. Чи варто робити вакцинацію дітям до 1 року, щоб забезпечити? Згідно календаря профілактичних щеплень, перше щеплення – це в рік. 12 місяців роблять діти. А як тоді уберегти дитину від цього захворювання до року? До року, ну, якщо мама має захист, тобто було перехворіла або була щеплена, вона на півроку вона передає цей імунітет дитині. Далі просто, ну, якщо так зараз багато випадків кору, звичайно, постаратись уникати скупчень, масових скупчень з дитиною, щоб десь, ну, не заразитися. Якщо хтось в сім'ї, наприклад, захворів, ізолювати цю людину, щоб зменшити контакт із хворим цієї дитини до року. Скільки впродовж життя людина має вакцинуватися від кору? Згідно календаря, два рази. Два рази вона повинна щепитися в рік і в 6 років. Якщо через певні обставини, наприклад, в 6 років дитина не була щеплена, чи можна зробити щеплення пізніше? Так, і якщо в рік вона не була щеплена, можна це зробити пізніше, уже тоді в якій черговості дільничний лікар дивиться, так? Ну, обов'язково, якщо вона не була щеплена, звернутися до лікаря і провести це щеплення. Чи бували такі випадки, що батьки легковажили і відмітка є про те, що дитина вакцинована, але фактично вона не була вакцинованою? Чи вам знайомі такі випадки і що робити батькам, якщо вони так злегковажили? Є такі випадки, ну, офіційно, згідно, ми збираємо щеплення, згідно, звичайно, документації, де чітко записано щеплення. Ну, коли приходимо до мами, з мамою розмовляємо, мама каже, так, вони записані, ті щеплення, що мені тепер робити? Зверталися люди безпосередньо до нас і казали, я хочу провести щеплення. Ми кажемо, без проблем, йдіть в поліклініку, вона каже, але в мене є записані щеплення. Лікар, ну, не може зробити повторне щеплення, коли є документально підтверджено. Радим в таких випадках зробити обстеження, здати кров на напругу імунітету. І коли показує, що напруги імунітету немає до кору, тоді провести ці щеплення все ж таки. Які можуть бути протипоказання проти вакцинації від кору? Ну, гостру стадію захворювання, тобто коли висока температура, звичайно, треба зачекати, щоб дитина видужала, і тоді провести щеплення. Алергічна реакція на компоненти вакцини, так, може бути. Коли
І що тоді робити, якщо виявлена алергічна реакція, відповідно, вакцинацію вже неможливо зробити правильно? І як тоді діяти? Чи дитина просто залишається незахищеною від кору? Ну, є ще імуноглобулін, який дає певний захист. Ну, теж це треба радитись із лікарем лікуючим. От, власне, щодо вакцинування дітей проти кору, пропоную подивитися коментар лікаря. Щеплення дітям від кори проводиться планово, це в один рік, та ревакцинації проти кори в 6 років, а також щеплення підлягають діти, які не щеплені по тих чи інших причинах і були в контакті з хворим на кір. Такі діти повинні щепитися в перші 72 години від моменту контакту з хворою людиною. Доказано, що в цей період ще виробляється імунітет, і такі діти мають можливість не захворіти на кір. Скажіть, що має робити людина, яка хоче провакцинуватися? Який є алгоритм дій? Звернутися до свого сімейного чи дільничного лікаря, так? І сказати, що я хочу щепитися. Лікар огляне. В кабінеті профілактичних щеплень, що є в кожній поліклініці, призначить дату, час, коли він може прийти і щепитися. Так як вакцина є наявна, це безкоштовно. Тобто безкоштовно для як для дорослих, так і для дітей? Перш за все, це, звичайно, вакцина для дітей. Планові щеплення, так. Але є достатньо вакцини в області. Ну, тут теж береться, перш за все, контингенти більше ризику. Це в нас медики, освіта, працівники освіти, військовослужбовці. Перш за все, ці контингенти. Якщо є достатньо вакцини от на той момент, то можуть і інші всі щепитися. Чи зараз є достатньо вакцин? Так, в області є достатньо вакцини, можна щеплюватися. Про безпеку вакцин проти кору повідомили на сайті Міністерства охорони здоров'я. Цитую, всі вакцини якісні та безпечні, закуплені за кошти Держбюджету дитячим фондом ООН ЮНІСЕФ. Якість вакцин підтверджена прекваліфікацією Всесвітньої організації охорони здоров'я і масштабним досвідом використання у різних країнах світу. Отже, наприкінці давайте пригадаємо тернополянам, як діяти, щоб вберегтися все ж таки від кору. Перш за все, щепитись, якщо ви є не щеплені. Якщо ви все ж таки захворіли, звертатися за медичною допомогою до лікаря, кваліфікованого лікаря. Не приймати самому ніяких ліків, не призначати собі лікування, по можливості, звичайно, уникати великих скупчень людей. Якщо захворіли, викликати лікаря на дім, а не йти в поліклініку. Скільки цей інкубаційний період? Максимальний інкубаційний період 21 день, мінімальний 8. Тобто від моменту контакту захворіє людина через 8 днів, не раніше. 8 і максимальний 21 день. Доки хвора є небезпечною, доки вона переносить цей вірус? Вона є заразна вже в перші дні, ще 3-4 дні до появи температури. Далі повністю весь катаральний період, це я говорила, теж 4 дня, висока температура, кашель, нежить, тоді, коли більшість думає, що в них гостра респіраторно-вірусна інфекція, і 4-5 днів на початку висипки. Вона є заразна, і якщо приєднується ускладнення, цей період подовжується до 10 днів. Дякую вам за роз'яснення. Сьогодні нашим гостем студії була Світлана Маціпура, лікар-епідеміолог Державної установи Тернопільський обласний лабораторний центр Міністерства охорони здоров'я. Ми з вами зустрінемося завтра. Бережіть себе!